Доброго дня, шановні земляки, з щирими, найщирішими побажаннями, різдвяними святами, з Новим роком прошедшим. Він пройшов дуже, дуже активно такий і тому подобне. Дуже багато пафосу і дуже багато таких непорозумінь. Зараз я знаходжуся, як і знаходився раніше, перед адміністрацією президента. Ось. Зробили нам безкоштовний каток. Але, дивіться, можна зробити тут перед дверми президента, стоять два біотуалета. Це ж треба так дожитися, ось жовтий дах, його видно. Спокійненько приходиш там, справляєш свою нужду. Дивіться, 4 метри, йдемо далі. Телефонуєш от сюди, кнопка, от вона кнопка. Угу. От телефонуєш. І просиш папірця, щоб підтерти сраку. Але за цей папір треба платити. Ковзанка у нас безплатна, папір платний. Треба ж так дожитися, так країну принизити, щоб перед президента робити туалет. А, люди, добре, до чого ми вже дожили, а? Даний плакат, хоч він на російській мові, а він характеризує те, що президент сказав на Новий рік. Ту лапшу, яку він навішав нам, треба її знімати і викидати йому от сюди, прямо в туалет.